Новий трудовий кодекс перетворить працівників на рабів. У цьому впевнений керівник Незалежної профспілки гірників України. За словами Михайла Волинця, після ухвалення запропонованого урядом документу, роботодавець отримає значно більше повноважень. Зокрема, працівників без їхньої згоди зможуть переміщувати з підприємства на підприємство. Відмова ж даватиме право звільнити робітника. Також працівника на місяць дозволятимуть відправляти у відрядження без виплати добових. А розповідь чоловіка дружині про розмір зарплати на підприємстві вважатиметься порушенням комерційної таємниці. Проектом трудового кодексу суттєво порушується Конституція, бо звужуються права громадян, порушуються конвенції Міжнародної організації праці, інші міжнародні пакти, які суттєво звужують права і можливості людей найманої праці. Законопроект виписаний таким чином, що він дає суттєву перевагу органам влади і роботодавцеві і суттєво погіршує становище людей найманої праці.